Доброго дня! Раді вас вітати в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Наближаються у нас пам'ятні дати, День пам'яті і примирення. І, власне, з 2014 року в Україні прийнято до цієї дати носити з лівого боку на грудях символічні маки як знак пам'яті, як знак жалоби за людьми, які віддали своє життя у всіх війнах на території нашої держави, у тому числі і у нинішній війні, яка відбувається на сході України. Такий от символічний мак, він, власне, став символом за ініціативи Інституту національної пам'яті, Національної телекомпанії України. Розробив символічний дизайн художник із Харкова Сергій Мішатін. І сьогодні ми з вами теж спробуємо зробити кожен свій такий от мак. Що нам для цього знадобиться? Знадобиться нам для цього ножиці звичайні, нитка, голка, клей звичайний, канцелярський або ПВА, булавки, який-небудь предмет, ручка, олівець, фломастер, крейда, щоб обводити. Далі свічечка, бажано поставити на якісь блюдце, на якусь підставку. Запальничка, сірники, щоб запалити цю свічку. Вата, зовсім трішечки на ній потрібно буде. Мамка, яка є у господарстві, я думаю, у кожного. Ну і шматочки червоної тканини. Бажано, щоб це була тканина, яка не тягнеться, не надто горить, не дуже загорається. От, червоного кольору, можна таку хебешну, можна атласову, можна стрічки використати. Ну і зовсім трошечки зеленої тканини для серединки нашого маку. Що ми з вами будемо перш за все робити? Перш за все ми будемо обводити наші пелюсточки. Пелюсточок достатньо 4, може 6, щоб він був більш пухнастий. Я роблю по 2 пелюсточки, щоб це було швидше. Ми робимо шаблончик для зручності. Якщо ми особливо будемо робити не один мак, а декілька, це буде зручніше. З цупкого паперу, з картону ми вирізаємо кружечок з допомогою циркуля або будь-якого круглого предмета, чашки, стаканчика невеличкого. І вирізаємо трошки менший кружечок. Бачите, процентне співвідношення, щоб це була серединка. Ми починаємо обережно вводити наш кружечок. Знов таки ручкою, можна крейдочкою, якщо у вас вдома є крейдочка. Кого що знайдеться в умовах карантину. Оскільки я вирізаю по 2 кружечки одразу, я заколюю це все діло булавками для того, щоб тканина не сповзала, щоб наші кружечки були більш-менш все ж таки рівні, круглої форми. Взагалі-то, чому мак? Мак ще із грецьких міфів. Власне, бог Танатос і Гіпнос, 2 брати, їхня символіка – це саме маки. Мак – символ, він же і сну, і, відповідно, символ вічного сну, тобто смерті. Він характерний не тільки для європейської традиції, це не таке прийшле, воно і наше, українське, оскільки у фольклорі часто згадуються червоні маки саме як у зв'язку із запорізьким козацтвом, особливо смерть козака, вона часто у думах, у піснях, у легендах, вона асоціюється з маком, саме з маком. Власне, навіть є такі думки, що дівчата, у яких загинув чоловік, коханий, батько, брат, вони носили ці червоні маки, вишивці, віночки вплітали для того, щоб шанувати загиблого. Тобто таким от чином.
Що ми далі робимо? У нас вийшли пелюсточки. Ми їх обпалюємо по краях. Для чого ми це робимо? Щоб не випадали ниточки цих пелюсточків. Ну і щоб вони були рівненькі, гарні. І коли ми трошки довше потримаємо над вогнем, вони набувають такої от форми, вони загинаються, як в справжньому мак. Тобто ми робимо таку, я вже роблю до чорної кайми, мені подобається більше, коли є чітка кайма. Можна трошечки-трошечки, не вкладаємо повністю в вогонь, а тримаємо близенько до полум'я, власне, щоб опалити ці наші пелюсточки. Взагалі-то в європейській традиції після Першої світової війни з'явився символ мака. Почалося це все з легкої руки канадійського військового лікаря Джона Макрея, який написав поему «На полях Фландрії». Ця поема надихнула американську професорку Мойну Майкл, яка, власне, написала свої віршовані рядки, і якби у неї з'явилася ідея використовувати мак як символ пам'яті за полеглими у війнах. Мона Майкл, вона виготовляла із шовку такі от маки, які можна було приколювати на одяг. І ці маки продавалися для того, щоб, власне, з благодійною метою, для того, щоб підтримати ветеранів, які отримали якісь травми, каліцтва в результаті війни. Ну, так от, з легкої руки Мойни Майкл і Джона Макрея цей символ увійшов в європейський вжиток. У нас, як я вже казала, це лише з 2014 року, коли стало відомо, хто є хто, коли ми відійшли від загальноприйнятих імперських штампів, прийшли до того, що, власне, Друга світова війна, війна злилася до війни між двома тоталітарними державами, які мали однакові імперські амбіції, які мали репресивний апарат. Для України це стало величезною трагедією, трагічними моментами, тому що величезна кількість людських жертв, вже не говорячи про матеріальні ресурси. Тому ми все-таки звертаємось до європейської традиції вшанування, меморіальної традиції, а не традиції святкування. Опалюємо ми наші пелюсточки, поки ми їх відклали. Зробили потрібну кількість пелюсток. Що ми робимо далі? Ми далі робимо серединку. Серединку ми робимо знов-таки, вирізаємо невеличкий шматочок тканини. Кінем підійде, підкладаємо наш шаблончик і знову таки ми його обережно обводимо. Хто хоче, можна працювати з дітьми, тому що дуже таке заняття на карантині і сімейне, немає нічого такого складного. Можна робити більш спрощений символ, тобто з чорною серединкою прийнятою у нас. Ну, можна зробити більш натуральний мак. Що ми робимо? Ми обрізаємо кінчики, у нас утворилось такий шаблончик. Беремо нашу гулку з ниткою з чорною. Ну і що ми робимо? Ми починаємо по колу, власне, обшивати нашу заготовочку для того, щоб вийшла серединка. Має у нас по результатам утворитися мішечок. Так от ми його обшиваємо, утворився мішечок. Беремо невеличкий шматочок ватки по розміру нашого мішечку. Згортаємо її, вкладаємо в серединку, щоб її трошки заповнити.
Затягуємо наш мішечок. Все, утворився такий мішечок. Ми його закріпили з вами, щоб він не розпадався. Так, формуємо далі серединку. Можна взяти звичайний гуцик на ніжці, обшити його тканину, або взяти чорний гуцик, вшити. Далі, що ми робимо? Ми нашу голочку вколюємо зі зворотнього боку і виколюємо десь посередині, посередині нашої серединки. Так, далі ми кладемо стібочки. Кладемо так, щоб стібочок у нас був з краю нашої заготовочки. І, власне, намагаємося знову колоти, попасти в серединку. Так? Тобто, таким чином кладемо стібочок, затягуємо його. Далі кладемо другий і виходимо знову в серединці, знову затягуємо нашу голочку, і отак у нас поступово формується мак. Має вийти у нас щось таке, така серединка. Що ми робимо далі? Далі ми робимо тичинки для нашого маку. Беремо нитку, намотуємо на пальці, так, щоб у нас достатньо було цієї ниточки, не тоненька. Намотуємо на око. Таким чином у нас утворюються такі от ниточки. Ми беремо їх, розрізаємо. Я ще розрізаю на половинку, щоб зручніше було. Далі ми зав'язуємо ці наші ниточки рівно по серединці. Ну, достатньо зробити два вузлики, щоб у нас воно не розпадалося. Знову таки, для того, щоб ця серединка була більш пишною, ми кладемо отак от навхрест. Ще оці ниточки, знову їх підв'язуємо. Бажано ці кінці, щоб були ниточки довші, щоб вам було то робити простіше. Вкладаємо наші ниточки, така серединка. Ми її можемо трошки розчесати, щоб вона пишніша була у нас. Власне, наші. Можна обрізати по краєчкам. Тут утворюється наше обрізати зайві краї, які більше до вподоби. Далі теж беремо яку-небудь ємність невеличку і додаємо туди трошки клею. Так робити буде простіше, охайніше. Беремо іншу ємність і насипаємо туди нашу манку. І треба зовсім невеличка кількість. Свічка нам вже не знадобиться. Далі ми беремо краєчки наших серединок, цих от чорних ниточок, і
обережно опускаємо їх у клей. А потім опускаємо у манку. І робимо таким чином тичинки. Насправді це зовсім не важко. Бажано це дати час йому засохнути, щоб це було більш акуратно. От, таким чином у нас мають утворитись такі тичинки. Що ми робимо потім? Ми беремо нашу ниточку і починаємо пришивати всі деталі, які нам потрібні докупи. Тобто серединку, тичинки і наші пелюсточки. Поки що беремо 4 пелюсточки, вкладаємо їх отак одна на одну. Викладаємо, щоб вийшло у нас коло. Так от вклали, утворилось таке коло, тобто мак. Далі кладемо туди наші тичинки. Притискаємо пальчиком, колюємо всередину, починаємо пришивати це все докупи. Таким чином ми робимо той символічну квітку. І ще раз нагадаю, шануємо її пам'ять всіх полеглих у війнах. Ми можемо її причепити на ліву сторону грудей, до серця, цю квітку. Можна її носити, знов-таки, на будь-яку основу. Це і резинки, і булавки, і різноманітні шпильки, що у кого є по моменту карантину, під рукою. Міцно пришиваємо, і по результату у нас повинен бути досить гарний мак. Це буде досить просто, можна у кого є пістолет клеєвий, то, власне, кріпити на пістолет. Власне, таким чином наша квітка з вами готова. Розправляємо серединку, залишки манки знімаємо, розправляємо тичинки. Можна буде пришити додаткові ще пелюсточки, власне, 4, можна їх пришити 6, вона тоді буде більш пухнаста. Беремо шпильку. На цю шпильку, на цю основу ми наш мак прикріпляємо. Все. І можемо приколювати на груди. Таким чином, все-таки сподіваємося, що скоро будемо святкувати наш уже день перемоги, перемоги у цій війні, у війні, яка відбувається зараз на Сході, нашу перемогу, яку буде доцільно святкувати. А поки що зберігаємо спокій, робимо маки, і вшановуємо людей, які віддають своє життя за нашу державу, за нашу незалежність. Дякую.